Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. За статистикою, українці в великих містах витрачають в середньому 40 хвилин на дорогу до роботи та з неї. Якщо чесно, це виснажує, якось навіть в деякій мірі демотивує. Ти хочеш менше часу витрачати на дорогу. Ніякої депресії, проходиш на свіжому повітрі, я не вірю в це, що. А ти що скажеш? Я теж кажу, що немає ніякої. Я якось не зв'язую це з депресією. Депресія може бути з інших причин. Думки українців з цього питання розділилися. Постійний експерт сніданку психотерапевт Олег Чабан каже, не варто купуватися на сенсації і зводити тривалість добирання на роботу до психологічних проблем. Те, що вони впливають на настрій, однозначно. Тому що чим триваліше ти добираєшся, тим більше даєш реакції, в тому числі стресових, незадоволення. Люди завжди спішать, ніколи не встигають, клянуть і погоду, і дорожники, які не встигли там щось очистити і тому подібне. Тобто знаходяться у стресі, значить вони дають якісь, в тому числі, психосоматичні, проявляють психосоматичні проблеми, один з яких може бути депресивний синдром. Це не депресія. Погіршення настрою, якась загальмованість, відчуття незадоволення тим, чим займаєшся, навіть загострення хронічних болів і порушення сну. Усе це людина може відчувати через стрес, але з цим можна боротися. Я переміщаюся велосипедом, це 20 хвилин. Там просто саме в цьому місці багато велосипедних доріжок і взагалом дуже так комфортніше пересуватися. Ольга мешкає у Польщі і каже, що після того, як пересіла на велосипед, ніякого стресу. У Британії ще у 2018 році провели дослідження і пересадили 4,5 тисячі учасників із автомобілів на велосипеди. І це значно покращило їх психічне здоров'я. Окрім того, за словами маркетинг-директорки сайту з пошуку роботи Юлії Далібук, в топ-5 критеріїв пошукачів до роботодавців зараз входить можливість працювати віддалено. Навіть коли проводимо співбесіди, перше питання, яке зараз виникає в людей, а чи можна у вас працювати віддалено, тому що я не хочу витрачати час на дорогу до офісу. Якщо до ковіду можливість працювати онлайн пропонували лише 1% роботодавців, то тепер це аж 15%. Ольга, до прикладу, перейшла в онлайн ще з початком пандемії. До цього добиралась на роботу близько години. Втомлюваність стала менше за рахунок дійсно відсутності витрачання часу на дорогу. Але, каже, у віддаленій роботі є свої мінуси, як-то недостатня соціалізація. Тим, для кого неможливо перейти працювати онлайн, фахівці дають пораду – планувати. Навіть якщо складно домовитися з роботодавцем про те, щоб вам змінили режим роботи, то все одно краще приїхати до офісу трішки раніше і раніше виїхати, для того, щоб просто зменшити оцей от рівень стресу, не стояти в заторах, не стояти на одній нозі в громадському транспорті. А ще плануєте, що все ж попадете в затор. Створіть, наприклад, улюблений плейлист. Плюс ви візьмете з собою термостійке горня і будете замість того, щоб голосно розмовляти з водіями, трошки похлюбувати тепленький, гарячий або гаряченький якийсь чай, той, який вам уподобайка. Це, повірте, це також варіант, коли ваш кишківник з вдячністю звернеться до ваших мізків і ви скажете, ти нормально про нас подумав. А опитані нами українці радять, сприймайте довгу дорогу як можливість побути наодинці з собою. Після роботи це дозволяє якимось чином навіть трохи розслабитись і залишити от в цей період дороги, залишити якісь робочі моменти, робочі проблеми десь там, щоб не йти з цим додому.